Який сенс таких епічних розслідувань? І що далі? Далі. Як завжди, ніхто ні за що не відповідає. Нікого не наказує. Ну що, черговий кінець року, чергові підсумки, черговий рік боротьби з росіянами на фронті і з корупцією тут, у тилу. Усім привіт! Мене звати Ярослава Вольвач. А я Інна Попович. І сьогодні ми дамо відповіді на ваші найпопулярніші запитання. От ви це все показуєте, а далі що? А ось що ми сьогодні і розкажемо, але почну із подяки нашим відважним колегам. Цього року половина редакції розслідувань долучилася до Сил оборони і зараз проводить свої особливі розслідування проти росіян із гарними результатами. Дякую і вам. Цього року ви дивилися наші відео понад 5 мільйонів разів. І не цифрами єдиними, результати теж є. І почнемо ми із історії про закупівлю мін, в результаті якої ні мін, ні грошей Україна так і не отримала. Це розслідування ми з В'ячеславом Касімом почали робити восени минулого року. Восени 22-го року Міністерство оборони уклало контракт про закупівлю 100 тисяч мінометних мін різних калібрів з українською компанією «Львівський арсенал». Загальна ціна контракту складала 37 мільйонів євро. З передоплатою майже 100%. Частина цих коштів і досі арештована на рахунках арсеналу, а решту він перерахував словацькій компанії «Севотех». А вона своєю чергою перевела їх на хорватську VDG – WDG Promet. За деталями можете звернутися до нашого попереднього відео на цю тему. Головне, що жодна із цих контор не була виробником. Усі вони лише прокладки. І боєприпаси, зрештою, до України так і не прийшли. Но предоплатную вторую четко отправил на МЭД. И отправил им по агентскому соглашению, они попросили 400 тысяч. Ну, ни копейки денег не трогали, ни одной копейки мы оттуда не взяли, как сегодня. Я говорю, бабки не мацаем. Я чувствую, здесь будут разбирать. І Севотех, і ВДГ мали також окремі прямі контракти з українським Міністерством оборони на інші товари. Севотех ще навесні 22-го року пообіцяв привезти в Україну 17 тисяч комплектів шоломів і бронежилетів за 15 мільйонів євро. Реально привезли тільки 2,5 тисячі комплектів. А ВДГ на початку грудня 22-го року уклала ще контракт на поставку 30 тисяч танкових пострілів калібру 125 мм. Вони отримали по цьому контракту більше 3 мільйонів євро, 10% передоплати. І все повторилося. Ні коштів, ні боєприпасів. І контракт про міни з Львівським арсеналом, і контракт про танкові постріли з ВДГ з українського боку підписувала одна й та сама людина – Олександр Лієв, екс-керівник Департаменту військово-технічної політики Міністерства оборони. Розборки, про які казав Олексій Хорошаєв, після виходу цього розслідування таки почалися. Факти, які нам вдалося зібрати і передати правоохоронцям, суттєво пришвидшили слідство. Тож вже 27 січня цього року СБУ затримала екс-чиновника Міноборони Олександра Лієва, який фігурує в цій справі під час спроби перетнути кордон. Втім, згодом відпустила під заставу. Так само директора Львівського арсеналу затримували, призначали домашній арешт, але все з 4 листопада цього року взяли під варту, де він перебуває і досі. Сам же Хорошаєв, який переконував нас у своїй невинуватості, більше того, був переконаний у своїй недоторканості, перебуваючи у Чехії, був затриманий за запитом наших правоохоронців їхніми чеськими колегами на початку вересня. Зараз, поки триває довга процедура його екстрадиції в Україну, він перебуває за ґратами. А от кого за кордоном точно не торкнулися жодні зібрані факти і докази – це Андрій Портнов. А мне тоже надо на Крым ехать, да? Так вот нам с тобой надо ехать на Крым, да. А что, подожди, я работать там буду или что? Ты будешь курировать. Я буду курировать. Ну это мне больше нравится. Це фрагмент нашого відео із записами розмов оточення колишнього заступника очільника адміністрації Віктора Януковича Андрія Портнова. Якщо ви ще не подивилися це відео, то подивіться, бо за рішенням судів 2 інстанцій ми його маємо видалити. Після публікації цього відео рівно рік тому Андрій Портнов подав на нас до суду, щоб захистити свою честь і гідність. У серпні Печерський райсуд Києва став на бік Портнова. Суддя Олексій Соколов, який, до речі, має негативний висновок
висновок Громадської ради доброчесності, зобов'язав нас спростувати інформацію, наведену в розслідуванні, видалити це розслідування з Ютубу, а всі пов'язані з ним матеріали із сайту та соцмереж. Також ми мали б заплатити на користь Портнова 184 тисячі гривень. Кілька тижнів тому Київський апеляційний суд підтримав рішення Печерського. Судді Валентина Ратнікова, Олена Борисова і Борис Левинець знову зобов'язали нас видалити розслідування. По суті, із рішенням апеляції нічого не змінилося. Лише зменшилась сума компенсації, бо тепер ми винні Портнову на 100 тисяч гривень менше. Претензії Портнова у судах ґрунтуються на репліках, вирваних із контексту. Ось вам для прикладу. Цитата із рішення суду. Проросійський діяч, колаборант, зрадник, поплічник Росії. Усе це про екс-першого заступника адміністрації Віктора Януковича Андрія Портнова. Цитата із мого сценарію. Проросійський діяч, колаборант, зрадник, поплічник Росії. Усе це про екс-першого заступника голови адміністрації Віктора Януковича Андрія Портнова. Чи ні? Кілька днів тому Портнов через суд заборонив використовувати ці слова щодо себе. Звісно, ми не згодні з рішеннями обидвох судів, тому готуємо касаційну скаргу. А це означає, що невдовзі справа може опинитися у Верховному суді. Окрім того, наприкінці грудня я подала петицію із пропозицією застосувати санкції до Андрія Портнова. Петиція на сайті уряду, бо президентський сайт відмовився публікувати петицію з аналогічним текстом 4 рази. Представники медіаруху підтримали цю заяву. Тим часом Портнов уже звернувся до Кабінету міністрів України з вимогою видалити петицію. Звісно ж, не згадати про службу Божу ми тут не можемо, бо ж лише цього року ми опублікували мінімум 5 розслідувань, які так чи інакше були пов'язані з цією установою. Втім, найяскравіший наш герой, головний завгосп СБУ Андрій Падалка, якого призначили у жовтні минулого року. Доступ до декларації ми таки отримали, і вже неозброєним оком з неї помітили любов Падалки до красивого життя. Отож, станом на 20-й рік перед звільненням з ДФС наш герой задекларував власну квартиру на 55 квадратів, придбану в 2019 році, 25% квартири на 136 квадратів, купленої у 2018 році, 66% квартири на 47 квадратів у 2012, 3 годинники Омега, Хубло та Уліс Нардін загальною вартістю понад $30 тисяч. Євангеліє 1646 року, його навіть важко оцінити. Toyota Land Cruiser за понад 2 мільйони гривень, 2 причепи, 2 човни. І це все при офіційній зарплаті за рік менше 55 тисяч гривень. Також в тому ж році Падалка отримав понад $1 мільйон доходу від відчуження якогось рухомого майна та 520 тисяч гривень подарунку від батька. Про нього і його статки скажу пізніше. Також тодішній начальник управління безпеки ДФС придбав криптовалюти на 107 тисяч гривень. За нашими даними, Андрій Падалка зараз перебуває у стосунках з Оленою Зеленською. Ні, не першою леді, це просто тезка. Пара має спільну дитину. У Олени Зеленської є мама Лариса Пандей. І саме на цю жінку зареєстрований, придбаний 26 жовтня 2023 року будинок з ділянкою на 10 соток. У цьому котеджному містечку у неї є ще 2 будинки та 4 земельні ділянки. Тому в мене були гроші, я продала квартиру, взяла трошки в дочки. У мене ще були з чоловіком збереження, тому що у нас будинок в цьому ж котеджному містечку. От. І тому ми купили для них, щоб діти жили окремо. Що ж, до сьогодні діти так і живуть окремо. Свій перший котедж біля Процева за $400 тисяч Падалка досі не продав. Він так і висить на сайті оголошень. Щоправда, ціну вже знизили аж на $45 тисяч. Щодо самого завгоспа СБУ, то нам в НАЗК повідомили, що вони наразі здійснюють повну перевірку декларації та з'ясовують достовірність відомостей. Факти, викладені в розслідуванні, перевіряються. Так само, за моїми даними, вони перевіряються і в НАБУ. Ще один великий посадовець із наших розслідувань – цілий заступник директора ДБР Олександр Удовиченко. За понад 5 років роботи на топових посадах у ДБР Олександр Удовиченко не те, що не обзавівся нерухомістю саме у ЖК Ріджент Хіл. У нього взагалі немає власного житла у столиці.
Тоді як його службова Toyota Camry опинилася у ЖК Ріджент Хілл. У своїй останній декларації Олександр Удовиченко вказав, що проживає спільно з Христиною Удовиченко. В дівоцтві – Копач. У телефонах інших користувачів саме Христина Удовиченко підписана як власниця елітної квартири на Печерську. Офіційно у жінки немає жодної нерухомості у столиці, на відміну від її близької родички Ірини Копач, яка найімовірніше є тіткою Христини. До речі, також фахівчиня з косметології. Аж тут раптом у жовтні 22-го року, у розпал повномасштабного вторгнення, косметологиня з Одеси купує трикімнатну квартиру в одному з найелітніших столичних ЖК. 125 квадратів. Зараз така квартира коштує від 37 мільйонів гривень, тобто від 900 тисяч доларів. Пощастило Ірині Копач із ціною на квартиру, яку вона купила за 1 900 000 гривень. Саме така ціна вказана у договорі купівлі-продажу нерухомості. Тобто, ще раз, реально сплачених за тогочасним курсом 50 тисяч доларів проти реальних ринкових щонайменше 900 тисяч. Після виходу нашого розслідування Національне антикорупційне бюро розпочало кримінальне провадження. Також, за нашими матеріалами, проводить перевірку і НАЗК. У грудні цього року наші колеги з «Української правди» запитали про чиновника і у самому ДБР. Там повідомили, що досі проводять внутрішню перевірку вже півроку. Як вони перевіряють самі себе, залишається загадкою. А от Ігор Гринкевич і його син Роман перебувають під вартою за підозрою у тому, що їх родинний бізнес нагрів Міноборони на 1 мільярд гривень, відшиваючи одяг для військових. Після затримання Гринкевичів наш Ілля Лукаш поїхав на Львівщину, де знайшов родинний маєток Гринкевичів, про який слідство не знало, бо в реєстрах його не було. А сходити на місце ногами прийшло в голову тільки йому. Це воно. Ходімо дивитися. Ого! Оце так розмах. У мами в 19-му в реєстрі з'явився будинок на 300 квадратів. У доньки хіба що дачний будинок на 60 квадратів вже у 22-му. Попри різні поштові адреси, кадастрові номери всіх 4 ділянок поруч. Нині вони обнесені єдиним парканом. Маєток на місці набагато більше і за 300 квадратів, чи тим більше за 60. Я ознайомився з деякими технічними документами та знаю достеменно, що його площа 600 квадратних метрів. Виходячи з того, що ані будинку тещі, ані будинку дружини Ігоря Гринкевича нині не існує, я роблю простий висновок, що вони розібрали обидва будинки і будували з нуля розкішне обійстя з сауною, кінотеатром, спортзалом, спа-зоною, читальною залою, 3 спальнями, 5 санвузлами. Гадаю, цього достатньо, щоб зрозуміти масштаби цього палацу. То вбахували, тут так, каміння такі заводи, там паркан робили, то все так на по-дитячому, мільйони. Тут одна тераса на другому поверсі, більше розміром за однушку в хрущовці. Подивіться. Саме влітку тут йшли масштабні ремонти, будівництво. Як бачимо, все завмерло приблизно тоді ж, коли родина опинилася в епіцентрі вже корупційного скандалу. Більше того, саме Ілля з'ясував, що ДБР тоді тільки заявили про арешт майна підозрюваних, але арештувати його не спромоглись ні у січні, коли про це повідомляли, ні у лютому. А далі у нас не зовсім корупція, а невдала спроба діалогу із командуванням тероборони. Чому невдала? Ми виявили сумнівні факти у біографії командира 107-го батальйону у складі 109-ї бригади ТРО Сергія Салаватова. Тут і зв'язки з бойовиками так званої ДНР, і вирок за вбивство, і кримінальна справа за незаконне зберігання зброї. Але якісної перевірки цих фактів не сталося, тому ми вийшли у паблік. З травня по червень 2014 року Сергій Салаватов спілкувався із таким собі Межлумом Демірчаном. Це співробітник так званого Міністерства внутрішніх справ ДНР, якого СБУ розшукує за створення терористичної групи. Ще один контакт чинного комбата – такий собі Антон Кальченко, бойовик формування так званої ДНР «Русіч».
Окрім того, Салаватов говорив із таким собі Олександром Алєксєєвим, членом так званого общого собрання у Краматорську, яке тоді, зокрема, займалося створенням так званого народного ополчення. Мені було дуже цікаво дізнатися, що з усіма цими людьми об'єднувало Салаватова. Утім, несподіванка, він нікого із них не пригадує. Даже не пойму, о ком вы говорите. Если вы повторяете, что автобизнес, рихтовка, сварка, покраска. И какие клиенты мне могли звонить, я без понятия. Ну, добре, припустимо, що ці бойовики і посібники ДНР хотіли, просто заїхати на СТО до Салаватова. А він їм, припустимо, відмовив. Тоді як пояснити те, що 12 і 13 травня 2014 року Сергій Салаватов двічі дзвонив на гарячі лінії для запису у так зване народне ополчення ДНР. 2 рази йому звідти передзвонювали. Про що були ці розмови, ми, звичайно, не знаємо. Ми тільки знаємо, що вони, власне, були. Але ось дані з російського сайту вербування бойовиків та найманців, які публікувалися ще 10 років тому. І тут номер Салаватова і пошта Салаватова. У графі «Чем могу помочь» Салаватов зазначив: участием работал по найму. Зрештою, комбата ТРО Салаватова відсторонили від обов'язків на час проведення внутрішньої перевірки. А завершити цей випуск хочеться чимось світлим і добрим, бо як би банально це не звучало, добро завжди повинне перемагати. Ця історія з нами трапилась ще у 2023 році. Вона про 9-річного Микиту Біленчука і його бабусю. Жінка поїхала по хлопчика на окуповану територію після того, як росіяни вивезли його з Олешківського інтернату для дітей з інвалідністю. Просто уявіть собі, більше 2 місяців росіяни вигадували все нові і нові способи, як не віддавати дитину бабусі. Жінка кілька разів приїжджала до інтернату, де утримували хлопчика, і поверталася ні з чим. Цей шлях від початку і до кінця ми пройшли разом з нею. Після того, як ми підтвердили, що Микита точно у Скадовську, Поліна приїхала у Київ. Тут ми оформили необхідні документи. Волонтери спланували маршрут, і жінка поїхала за дитиною. Назад через Польщу. Ми домовилися, що щодня будемо на зв'язку. Ми були переконані, документи є. Отже, повернути Микиту вдасться доволі швидко. Я ехала в Ростов, с Ростова я поехала на Джанкой. Потом я поехала сразу же на Армянск. С Армянска я поехала на Скадовск. Это я поехала прямым дорогой до Никиты. Так страшно ехать, потому что посты проверяют, отпечатки берут, допрос идет. Приехал автобус, и Никита забегает, и я кричу: Никита, и он: бабушка, обнимает меня, целует. Ты за мной приехала, ты за мной, все, всем пока, я с бабушкой. А его не отпускает. И у меня, конечно, была истерика. Я плакала, но я держала себя в руках, потому что, чтобы Никиту не расстраивать. 76 днів Поліна провела в окупованому Криму, поки зрештою таки не добилась повернення собі онука. Ми до сьогодні з ними на зв'язку і час від часу отримуємо фото і відео з життя родини. Зараз Микита живе з бабусею, і в нього нарешті все добре. Привет, я Зайка, и сегодня мы пришли в какую-то ступу. Смотрите, я сейчас нашли ступу елки, смотрите. Ладно, ты не Таких історій успіху не надто багато, але вони є. І дуже хочеться вірити, що зовсім скоро усі наші діти, усі наші воїни і воїнки повернуться додому, і ми зможемо нарешті святкувати усі свята за спільним родинним столом.